жалобное кривавять карані, і вот голос народу йде. Распни його, распни. Стагодці за стагодцями давно скривили шлях. Помилуй нас, о Господи. Куди дорога йшла? Ішла, крутила, збочила. Куди тепер, куди? А кожному так хочеться. Дожить свої годи. Коли тиран над тронами, слуга завжди Пілат, і бомбами нейтронними збудують город-сад. Летела над трибунами ура, ура, ура. Ти десь знов подумали, що ми кричим вараву. И снится место лобное, кривавять карані, и вот голос народу йде. Распни його, распни.